Віталію Вільховому було 20. Він закінчив ліцей імені героїв Крут. У суботу, 26 вересня, там відслужили панахиду за загиблими у авіакатастрофі і запалили лампадки. Зі святими у покой, Христа вічна пам'ять. Серед тих, хто прийшов віддати шану, і вчителька Віталія згадує, яким був хлопець. Він хотів бути льотчиком. Казав, я буду випробовувати військові літаки. Дуже переживав, чи пройде за станом здоров'я. І коли поступив, я ще так говорила, кажу, ну а якщо, бачиш, війна йде, а він каже, ви знаєте, я не боюся воювати. Ви знаєте, як класно буде, як я наших хлопців з сухопутки буду захищати з неба. Віталій вижив після падіння літака. Його ушпиталили в Харківську лікарню у критичному стані. Наступного ранку він помер у реанімації. У нього було 90% опіків тіла. Подібна травма викликає декомпенсацію усіх органів і систем. Не було жодної системи або органу, не ураженого у цьому випадку. Діагноз звучить так – декомпенсований опіковий шок. Це була дійсно критична ситуація. На борту Ан-26 був ще один житель Львівщини – Ростислав Булій. Йому було 22 роки. Його подруга Софія Лишкову згадує, як товариш розповідав про польоти. Каже, Софій, ти знаєш, коли летить літак, коли я дивлюся, я закриваю очі і я зразу мрію бути там, у літаку. Для нього був літак, щоб летіти в літаку, це було для нього все. Батьки зараз поїхали в Харків, вони ну, тільки сьогодні здають аналізи на ДНК. І це буде, казали, що буде тривати десь від 2 до 3 тижнів. Завтра, 29 вересня, у Харкові попрощаються із загиблим курсантом Віталієм Вільховим. Прощання з Ростиславом Булієм буде після експертизи ДНК. Назар Онисько, новини на Суспільному, Львів.